Замість районів та місцевих адміністрацій – префектури. В уряді планують змінити територіальний устрій України. Про це у парламенті заявила очільниця профільного міністерства Альона Бабак під час години запитань до уряду. До того ж, Кабмін планує скоротити майже наполовину кількість державних службовців, адже частину функцій місцевої влади дублюють об'єднані територіальні громади. Посадовців, які потраплять під скорочення, обіцяють попередити про це за 2 місяці, а також виплатити компенсацію. Оптимізація діяльності апарату місцевих державних адміністрацій спрямована на усунення дублювання їх повноважень з повноваженнями сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад. Вивільнені в результаті оптимізації працівники РДА можуть бути працевлаштовані за результатами конкурсного відбору до виконавчих органів громад та префектур в подальшому.